31 березня, 10:15, стан справ коротенько в місті. Місто живе звичайним життям. Сьогодні вночі навіть не було у нас повітряної тривоги, тому все в нас працює, об'єкти критичної інфраструктури працюють. Єдине, що в нас, можливо, комусь удобство, комусь неудобство, залишається комендантська година. З приводу комендантської години вчора робив оголошення, сьогодні наголошую ще раз, що під час комендантської години мають право зупиняти, перевіряти документи і затримувати. Це працівники військової служби правопорядку з синіми голубими пов'язками, де написано три великі букви ВСП, і працівники поліції. Всі інші громадські формування або інші формування не мають права ні зупиняти, ні перевіряти документи. Тому, якщо вас хтось зупинив, вимагає якісь документи, ви телефонуєте на 102, виїде наряд поліції, вони сьогодні працюють в посиленому режимі, оперативно виїжджають і оперативно реагують на ці всі питання. В іншому, комендантська година поки що не продовжена, але є багато звернень. Я думаю, що ми також звернемось до обласної військово-цивільної адміністрації про зменшення комендантської години, але на сьогодні залишається той час, який і був, з 20:00 до 6:00 у нас діє комендантська година. Щодо опалювального сезону, вчора було оголошення, ми говорили, сьогодні тепло, завтра ще передають тепло, а потім вже з понеділка там три дні буде похолодання. Тому ми вирішили, провели вчора нараду із військовою цивільною адміністрацією, провели нараду із нашим тепловим господарством, з тепловими мережами, підприємством. Вирішили наступним чином, що з сьогоднішнього дня на день буде тушитися котельні, не буде споживання газу і відповідно не буде споживання тепла в будинках, в житлових і в садочках, і в школах. А на ніч ми будемо поки що вмикати опалення і продовжуємо опалювальний сезон до 6 квітня. На сьогодні вирішено питання таким чином. Для того, щоб, тому що у нас ще в садочках проживають і тимчасово переселені громадяни, ми не можемо зараз забезпечити, щоб люди мерзли. Тим паче у нас лікарню потрібно опалювати, тому що пацієнти там знаходяться. Тому з опалювальним сезоном прийнято рішення до 6 квітня. Але споживання газу і споживання тепла буде зменшено. Ми на день будемо вимикати, при теплих днях ми будемо вимикати опалення на день. В іншому все працює. Хочеться подякувати Збройним силам України. Хлопці молодці, дівчата молодці. Дякую Збройним силам за те, що у нас на Черкащині, зокрема в Смілі, все тихо, мирно і спокійно. Все буде Україна і слава Україні!